Дві людини постраждали внаслідок вибухів у Калинівці на Вінниччині. Травми не тяжкі, загрози життю немає, повідомили в обладміністрації. У місті триває евакуація, за ніч вивезли понад 22 тисячі людей. Із сусідніх сіл ще понад 8 тисяч. Зараз з ними працюють психологи ДСНС. На самих складах військової частини продовжують лунати вибухи, переважно розриваються танкові боєприпаси. Рятувальники намагаються локалізувати пожежу, вибухотехніки обстежують територію арсенала і знешкоджують снаряди, що не розірвались. На складах озброєння Збройних сил України триває проведення заходів з локалізації пожежі. Виконуються гасіння осередків загоряння та розвідка території арсеналу. Розпочалось займання на площадках для зберігання танкових боєприпасів, а також повідомлялись про боєприпаси до мінометів та реактивних систем залпового вогню. Особовий склад арсеналу перебуває в укриттях. Протягом ночі евакуйовано близько 500 родин військовослужбовців. Я в бомбосховищі була в Яугарі. Іду звідти. Куди йдете? Додому, до себе. Так там же ж у тій стороні бухи. Ну то що я зроблю? Ви не боїтеся? Я не боюся, що буде, те буде. Без 20, по-моєму, 10 перезрив був, по-моєму, десь так. В районі цього. Ми зібралися і пішли в погріб. Потім приїхав друг, забрав на нову греблю, на дружне забрав нас. Евакуйоване місто патрулюють правоохоронці. Вони обходять вулиці і допомагають жителям, які ще не встигли залишити Калинівку. Там створено оперативний штаб з ліквідації надзвичайної події. На місці перебуває керівництво Нацполіції Генштабу України. В самому непосередньо місці, приближеному до очагу взривів, роботи поліції буквально десь до 300 чоловік. Всі вулиці патрулюються. Как национальной гвардии, так и усиленной нарядной патрульной полиции. На данный момент подтвержденных фактов каких-либо совершенных правонарушений не зафиксировано. Развернуты оперативные штабы, установка полностью стабильная, находится под контролем. Работают абсолютно все социальные службы, работают службы областной администрации, идет эвакуация. Більшість людей з Калинівки везуть до Вінниці. Де і як їх розміщують, розпитаємо в Даніла Снісера. Він саме приїхав до міста з Калинівського району. Даніле, вітаю тебе. Що тобі відомо на цю мить? Вітаю, Олю. Зараз ми перебуваємо біля 6-ї школи у місті Вінниця. Саме сюди з ночі доправляють евакуйованих переселенців з Калинівки та прилеглих селищ, прилеглих до міста селищ. Відомо, що на 6-ту ранку їх тут було близько 200, зараз на цю хвилину близько півсотні. Більшість роз'їхалися, хто по своїх родичах, хто поїхав до своїх родичів, хто за власні кошти орендує житло. Тут залишилися переважно особи похилого віку, які просто не мають куди йти і не мають грошей, аби орендувати собі номер у гостиниці або в іншому місті. А ми живемо з другої сторони, коло цієї часті. Ми не могли виїхати, і за нами ніхто не приїжджав. До нас ніяка інформація не поступала. Ми сиділи в підвалі. Ми сиділи 2 години в підвалі, снаряди над нами стріляли, гупали. Переселенці кажуть, найбільшу підтримку їм надають волонтери. Вони у ці хвилини продовжують звозити сюди продукти, теплі речі та все необхідне для того, аби евакуйовані особи почували себе у комфорті. Та скільки вони тут пробудуть, невідомо, а волонтери все ще допомагають і, судячи з усього, не припинять цього робити протягом дня. Ми беремо людей додому. Багато у вас тут таких ось, як ви, волонтерів, які приходять допомагати? Ну, я приїхав десь 4-5 ранку, мабуть, було дуже багато людей. Ну, і ви самі бачите, що люди підвозять, люди приносять. І я наскільки чув, що навіть занадто багато приносять, чим є потреба. Осіб
переміщених розміщують у найближчих великих населених пунктах, у школах, у домах культури і в інших місцях. За словами влади, усіх осіб вже евакуювали з території, яка знаходиться недалеко від військової частини, де, власне, і лунають вибухи. Ми розгорнули 14 пунктів, де люди мають можливість прихистку над головою, де їм є можливість переночувати. Це села Калинівського району, які знаходяться в іншу сторону від зони ураження, на 20-25 кілометрів. Це, як правило, сільські будинки культури, школи, місцеві амбулаторії, дитячі садочки, де вже розміщені ліжка, де є можливість їм отримати гаряче харчування. Також ми розгорнули два штаби. У нас є штаб в обласній державній адміністрації і безпосередньо в районній адміністрації. Там є телефони цілодобово до гарячих ліній. Скільки ще особи вимушені переселенці будуть знаходитися у нових прихистках, наразі невідомо. Кажуть, що сапери їдуть з усіх куточків України і тільки за кілька годин почнуть детальне обстеження території військової частини, де лунають вибухи. Також уточнена інформація від обласної держадміністрації. Постраждала одна людина з нетяжкими травмами спини. Жінка потрапила до лікарні. Втім, їй надали першу допомогу і вона чекає на випуску додому. Наразі це вся інформація, студія. Дякую, Даніл. Це був Даніл Снісар. Вночі він побував у Калинівці, а зараз спілкується з евакуйованими жителями у Вінниці. Арсенал у Калинівці могли підпалити за допомогою безпілотника, вважає радник президента Юрій Бірюков. Він розповів, що один із бійців встиг доповісти про дивний звук перед самим початком вибухів. Військова прокуратура попередньо кваліфікувала події на складах як диверсію. Бірюков повідомив, що детонують боєприпаси, які зберігалися на відкритих майданчиках, а ті, що у підземних бетонних бункерах, пожежа не зачепила. Сьогодні збереться військовий кабінет за участі президента, прем'єр-міністра і керівників силового блоку, а уряд виділив кошти на ліквідацію наслідків вибухів в Калинівці і допомогу евакуйованим. Як тільки ми локалізуємо і переконаємося в тому, що більше немає причин для вибухів, ми одразу почнемо операцію з розмінування. Ми сконцентрували вже вночі достатні сили для того, щоб ефективно це зробити. І зараз на рівні області створений штаб відновлення. І цей штаб відновлення буде займатися в тому числі і відновленням зруйнованих об'єктів і допомоги людям повернутися до нормального життя. Ми, як і в Балаклеї, на ліквідацію цієї надзвичайної ситуації виділимо сьогодні урядом з резервного фонду таку ж точну цифру 100 мільйонів, а далі будемо дивитись на реальні потреби, реально людей. Пожежі на складах з боєприпасами в Україні – біда вже знайома. Два роки тому зайнялися склади на Луганщині, у Сватовому. Там зберігалося 3,5 тонни боєприпасів. Тоді загинуло 4 людей. А навесні цього року горіло найбільше сховище в Україні – в Балаклії на Харківщині. Боєприпаси вибухали протягом кількох днів. Загинула одна людина, 5 постраждали. Було знищено 70% озброєння, яке зберігалося на складі.